Нещастя у щасті. Ворог обстріляв мирне місто. Постраждав український посадовець. Текстом документу задоволені. Україна привітала жорстку резолюцію Європарламенту щодо відносин з РФ. Рухливі податки. Як вони підвищаться на нерухоме майно? Розкажемо у випуску. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Двоє туристів загинули вночі у Карпатах. Ще п'ятеро зазнали тяжких травм. Трагедія сталася на одній з гірських полонин у Надвірнянському районі Івано-Франківщини. Компанія туристів зупинилася на ночівлю, розпалила багаття, аж раптом пролунав вибух. Що здетонувало і в якому стані зараз постраждалі, розкаже Жанна Дучак. Івано-Франківська обласна клінічна лікарня. Саме сюди вранці доправили чотирьох постраждалих жінок. Їм від 31 до 36 років. Одна в край тяжкому стані, інші у стані середньої тяжкості. Є осколкові поранені, опіки є. Хоча є загроза, але ми думаємо, що все буде добре. Хвора в операційній. На даний момент її оперують. Оперують багато спеціалістів. Осколочні поранення дуже багатьох частин тіла. Загалом постраждало п'ятеро туристів, двоє чоловіків загинули. Напередодні ввечері на полонині під Берди 12 туристів із Коломиї, серед яких двоє дітей 2 та 5 років та один іноземець, зупинилися на ночівлю. Як розповів у соцмережі один із учасників групи, вони поставили намети та запалили багаття на місці, де вже неодноразово розпалювали інші туристи. Зварили їсти, вклали дітей спати. Частина групи грілася біля вогнища, інші пішли по дрова. Саме тоді і стався вибух. Перш за все, треба віддати належне і подякувати тим людям, які були там на місці. Вони змогли чітко повідомити, зокрема, нашу службу, що сталося, де сталося, скинути точні координати і також надати першу домедичну допомогу. Надзвичайники та медики через складність маршруту до місця вибуху діставалися 1.5 години. І хоча це територія Закарпаття та дорога краще в бік Івано-Франківської області, саме туди і транспортували постраждалих. Рятувальна операція тривала цілу ніч. Одну з жінок довелося нести на ношах 5 кілометрів. Ми не могли потерпілу швидко транспортувати, тому що її треба було дуже бережно, обережно, щоб не завдати їй додаткових ушкоджень і травм. І це до 2 годин ми потерпіло фактично від початку доставили до карети екстреної медичної допомоги. Що саме вибухнуло, правоохоронці ще з'ясовують. За попередньою версією, це міг бути снаряд Першої світової війни. Подія відбувалася в місті проходження лінії бойових дій Брусилівський прорив в часи Першої світової війни, а також в місті лінії оборони Арпада часів Другої світової війни. Через що на місці події можливі були знаходження вибухонебезпечних предметів. На місці події слідчі вилучили уламки снаряду, які були вкриті корозією, і попередньо це могли бути уламки від снаряду часів саме Першої світової війни. Слідчо-оперативна група та вибухотехніки завершили огляд місця. Нових небезпечних предметів наразі не виявили. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Керівника військово-цивільної адміністрації міста Щастя на Луганщині Олександра Дунця сьогодні було поранено унаслідок мінометного обстрілу, який вранці влаштували незаконні збройні угруповання. Наразі відомо, що посадовця вже прооперували, його стан задовільний. Міною пошкодили адміністративну будівлю прикордонної служби та кілька автівок. Минулої доби поблизу Авдіївки противник застосовував важкі міномети 120-го калібру. У напрямку Південного бив із гранатометів, а біля Новолуганського атакував зі стрілецької зброї. Втрат в українському війську немає. Наслідки обстрілу ворогом мирного міста бачив Руслан Сміщук. Вот это было первое, вот это вот. Больше нічого не було після перших вистрілів. Потім, коли ми вже зайшли, вот это вот все случилось. І от це от диряка. Луганська область, прифронтове місто Щастя. Перша серія ворожих мін раптово вдарила по цій вулиці з самого ранку. Влучаннями та осколками побило будівлю місцевого гуртожитку та жилий будинок. В 7 часов рівно полетів снаряд в то здання. От. Через 10 минут полетів снаряд сюди. Три вистріли було, три. У машину попав. І от це ж в окна. Коли четвертий раз вистріл,
А на пятой тогда уже мы поняли, что начали прятаться кто куда, к сусідці, на ту сторону. А невдовзі по цьому ж місцю вдарила друга серія ворожих мін. Я не поняла, в чем дело. И быстренько за свое ничего, быстро к бабушке, потому что, ну, бабушке ж не 15 лет уже, как бы все. Я забегаю, она смотрит в окно. Я говорю, куда вы? Я ее за шкирку, говорю, быстренько к нам. В результаті ворожого обстрілу осколками зачепило очільника місцевої адміністрації. Другий раз обстріляли місто Щастя. Цинічність цього обстрілу полягає в тому, що якраз 7.30, 7.40 – це якраз час, в який діти виходять і рухаються до школи. Ну, на щастя, жертв серед місцевого населення немає. А це вже селище Тарамчук, що під Мар'їнкою – це Донецька область. Також вранці ворог обстріляв населений пункт із 122-мм гаубиць та 100-мм протитанкових гармат. Щонайменше 13 снарядів влучили по цій вулиці. Я вийшов пасти гусей. От. Два вистріла було, і потім почалось. По три, видно, три пушки і по три рази. В результаті обстрілу шрапнеллю побило будинки і, що особливо пригнічує місцевих жителів, розбило трансформатор. Тож Тарамчук в черговий раз лишився без світла. 25 днів сиділи без світла, опять будемо сидіти. А що таке без світла? Холодильний кінець, все. Ну, той раз був вже трансформатор, вроді, а зараз не знаю. Тож, коли в селищі знову з'явиться світло, невідомо. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Богдан Саврудський, Олег Зубов та Марина Глущенка. Новини, телеканал «Інтер». Четверо українських військовиків загинули та 36 були поранені унаслідок ворожих обстрілів від початку вересня. На цьому під час засідання Форуму безпекового співробітництва ОБСЄ наголосили представники місії України при організації. Загалом від початку дії режиму припинення вогню, тобто з 27 липня минулого року, загинули 58 українських захисників і ще понад 220 бійців були поранені. Незаконні збройні формування протягом цього періоду понад 500 разів застосовували заборонену зброю – артилерію, танки та міномети, зокрема, йдеться у звіті. Міністерство закордонних справ України висловило протест щодо намірів Росії масово вивозити жителів окупованих територій Донбасу до Ростовської області для участі у виборах до Держдуми. Позиція України залишається непохитною. Це буде грубим порушенням норм міжнародного права, а саме голосування офіційний Київ вважатиме нелегітимним. За словами головного українського дипломата Дмитра Кулеби, саме заради таких кроків федерація припинила дію мандатів двох місій ОБСЄ, які працювали на неконтрольованих Україною ділянках кордону. Відсутність цих місій сприяє якраз, по суті, зусиллям Росії з підвлаштування цих виборчих каруселей, підвезення виборців для створення ефекту волевиявлення людей. Але ще раз наголошую, що відповідно до міжнародного права єдиний статус, яким володіє держава Російська Федерація в Автономній Республіці Крим та в окремих районах Донецької, Луганської областей – це держава-окупант. Чергову ботоферму, яка поширювала замовлену Кремлем пропаганду, викрала СБУ. Організатором виявився житель Харківщини. Колаборант на замовлення своїх кремлівських хазяїв поширював стандартну антиукраїнську дефамацію, виправдання збройної агресії РФ на сході України та дискредитацію української влади. Наразі в СБУ перевіряють можливу причетність російських спецслужб. Вже відомо, що зрадник отримував гонорари за публікацію російських рублях через електронні платіжні системи. Доки в Росії керує Путін, жодних надій на налагодження зв'язків з цією країною немає. Такого висновку дійшли євродепутати та закріпили цю стратегію ЄС у резолюції. Про що саме йдеться в документі і як там згадують Україну, розкаже Олена Абрамович. Євросоюз має об'єднатися зі США та іншими союзниками, аби зупинити Росію у спробі дестабілізувати демократичний світ, вважають євродепутати. Зробити це пропонують шляхом нових санкцій та протидії незаконним фінансовим потокам. А ще украй потрібно зменшити залежність від російського газу, нафти та іншої сировини.
Нещодавня згода між Німеччиною та США щодо будівництва Північного потоку-2 досягнута за спиною України. І це рішення, яке Меркель і Макрон зробили без участі європейців. Це стосується наших інтересів. І як наслідок, у Москві задоволено посміхаються. Покрокову інструкцію, яким саме має бути курс ЄС щодо Росії, євродепутати закріпили в резолюції. Проголосували її упевненою більшістю. Україна і Грузія в документі згадуються як важливі східні сусіди, яким треба допомагати вистояти проти російської агресії. Надій на те, що Путін відступить сам, нема, розуміли парламентарі. Від часу мого останнього звіту в 2019 році щодо відносин ЄС і Росії Кремль лише додав темних епізодів до великого послужного списку. Стало чітко зрозуміло, причин для оптимізму щодо російсько-європейських взаємин немає. Ми хочемо мати хороші відносини з Росією, але це залежить від Росії. Із федерацією, якою керує авторитарний, клептократичний та агресивний, як всередині країни, так і зовні режим Путіна, неможливо мати хороші взаємини. Сьогоднішня Росія – це найбільша загроза європейській безпеці. Не уминуло увагу і новий сплеск репресій РФ проти кримських татар. Йдеться, зокрема, про недавній арешт заступника голови Меджлісу Нарімана Джаляла та ще чотирьох кримсько-татарських активістів. Очільник українського МЗС привітав такі кроки Європарламенту. Для нас дуже важливо, що одним з головних підходів, який визначив Європейський парламент щодо відносин з Росією, є неможливість повернення до нормальної співпраці, те, що називається business as usual, допоки Росія не припинить агресивну політику та гібридну війну проти Європейського Союзу, країн Східного партнерства, до якого належить і Україна, а територіальна цілісність Грузії, Молдови та України не будуть відновлені в межах міжнародно визнаних кордонів. На завершення Європарламент попросив у ЄС бути готовим не визнавати Держдуму Росії, якщо вибори до неї цієї неділі відбудуться з порушенням демократичних принципів та міжнародного права. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу Інтер. Ну, а в Росії напередодні парламентських виборів вирішили закрутити іще більше гайок. Слідчий комітет Росії відкрив кримінальне провадження щодо, цитую, «схиляння до масових заворушень». Затримано 11 людей у 7 регіонах країни. Їх звинувачують у створенні мережі телеграм-каналів, за допомогою якої вони нібито вели агітацію, спрямовану на організацію заворушень під час голосування, яке відбуватиметься з 17 по 20 вересня. Серед затриманих кремлівські слідчі назвали Дмитра Чебанова та інших осіб. Хто це такий, там не уточнили. Окрім арештів, путінські спецслужби пройшлися по інтернету. Напередодні на території Росії блокували сервіс Google Документи. Пізніше доступ відновили. Ну, а блокування пов'язують із публікацією на Google Docs матеріалів щодо так званого розумного голосування. Йдеться про рекомендації щодо волевиявлення на прийдешніх виборах від соратників Олексія Навального. Аби скинути керівну Єдину Росію, ті пропонують голосувати за інші партії, які на місцях мають більше шансів. Щоправда, подекуди таке розумне голосування виходить доволі сумнівним, адже замість єдиноросів російська опозиція пропонує, приміром, підтримати партію одіозних Жириновського або Захара Прилєпіна. Останній, нагадаю, відзначився на Донбасі, коли воював проти України. У світі з'явився новий військовий альянс. Його утворили США, Велика Британія та Австралія. Історичний пакт підписали міністри оборони трьох країн у Пентагоні. Мета нового блоку – протистояти Китаю, який збільшує військову присутність в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. В рамках альянсу вперше в історії Австралія отримає від союзників технології для будівництва підводних човнів із ядерними установками. Окрім того, пакт передбачає співпрацю держав у питаннях кібербезпеки та квантових технологій. На думку політологів, це найбільше оборонне партнерство між США, Британією та Австралією з часів Другої світової. У Пекіні вже назвали це поверненням у часи Холодної війни. Французькі збройні сили вбили одного з лідерів ІДІЛ в Африці – Аднана Абу-Валіда Аль-Сахраві. Президент Франції Еммануель Макрон назвав це іще одним великим успіхом у боротьбі з терористичними групами в регіоні. Нагадаю, 2017-го група Аль-Сахраві вбила кількох американських солдатів, а торік цей ватажок ІДІЛ особисто наказав знищити шістьох французьких благодійників разом із водієм із Нігерії.
Ціни на газ у Європі почали знижуватися. Після вчорашнього рекорду $970 за тисячу кубометрів, сьогодні вартість газу на європейському ринку впала до $800. Утім, усе одно це майже на сотню доларів вище за показник минулого тижня. Причиною газової лихоманки став низький рівень запасів блакитного палива в європейських підземних сховищах. Раніше Білий Дім звинуватив Кремль у навмисному недопостачанні газу Євросоюзу. Мовляв, так Москва тисне на Брюссель для якнайшвидшого введення в експлуатацію «Північного потоку-2». Венеційська комісія розглянує проєкт українського закону про олігархів. Із запитом до експертів звернувся голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Законопроєкт 5599 було схвалено у першому читанні 1 липня. На початку серпня омбудсмен Людмила Денісова зауважила, що деякі положення проєкту суперечать Конституції. Нагадаю, поняття «олігарх» у документі окреслюється як збіг трьох із чотирьох ознак – політичної, медійної, бізнесової та майнової. Ну а поки експерти комісії вирішуватимуть, чи конституційний проєкт закону, новини економіки для всіх, незалежно від ознак, від Кирила Воронка. Обов'язковий збір на нерухоме майно в Україні зросте на 21% уже наступного року. Нова норма закріплена в Податковому кодексі. Оподатковують квартири з одним мешканцем площею більшою за 60 метрів квадратних, а будинки у понад 120 квадратів. Наприклад, за квартиру площею 100 квадратних метрів її власник має платити не 2800 гривень, а 3600. За кожен квадратний метр після 100 – ще 1,5% від мінімальної зарплати. Найбільше доведеться сплачувати тим, у кого метраж квартири перевищує 300 квадратних метрів. Розмір податку сягатиме 25 тисяч гривень. Таку ж суму викладатимуть за приватні будинки загальною площею, що перевищує 500 квадратних метрів. Податок сплачуватимуть винятково власники житла. Сума жодним чином не залежатиме від кількості членів сім'ї або від кількості людей, прописаних у квартирі чи будинку. Податок треба буде сплачувати раз на рік. Нараховують його з 1 липня, а сплачувати треба буде протягом місяця від дати нарахування. 460 мільйонів гривень Кабмін виділив на виплати по частковому безробіттю. Про це повідомили в прес-службі Мінекономіки. В уряді впевнені, таке рішення допоможе громадянам у період карантину. Часткове безробіття – це вимушене тимчасове скорочення робочого часу, передбачене законодавством. Програму щодо часткового безробіття на період карантину запровадили ще торік. На кінець липня за нею 16 тисяч працівників отримали 55 мільйонів гривень. Із 1 жовтня почнуть по-новому контролювати габаритно-вагові автомобілі. Про це повідомили в Укравтодорі. Штрафуватимуть водіїв за неправдиві відомості про масу або габарити вантажу. Майданчик, який вмонтовано у верхній шар покриття доріг, контролюватимуть вагу. Як пояснили в Автодорі, обладнання перекриє дорогу по всій ширині, а рух фіксуватимуть цілодобово у режимі реального часу. Наразі працюють 20 комплексів у тестовому режимі, а усі дані передають до Укртрансбезпеки. До кінця року планують розширити їх до 102. Штраф становитиме від 8,5 тисяч гривень до 51 тисячі. 33 мільярди гривень спрямували на підвищення зарплат медичним працівникам. Про це повідомив глава Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко. Кошти виділили з бюджету країни у рамках програми медичної гарантії. Тож наступного року лікарі первинної ланки, тобто ті, які не мають спеціалізації, терапевти, сімейні та педіатри, отримуватимуть зарплату в розмірі 13 167 гривень. Вторинна ланка, лікарі, які надають спеціалізовані та більш складні послуги, матиме 10 706 гривень після оподаткування. Загалом середня зарплата наразі в медичній галузі – 9 300 гривень, а з наступного року збільшиться до 11 672 гривень. Кирило Воронко, новини телеканалу «Інтер». 5744 нових випадків зараження ковідом зафіксовано в Україні минулої доби. 101 пацієнт помер, одужали 1500 людей. Найбільше інфікувань на Львівщині, Харківщині та Дніпропетровщині. До червоної зони карантину можуть потрапити деякі регіони України, зокрема Чернівецька, Тернопільська, Волинська та Закарпатська області, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У цих областях динаміка захворюваності на ковід стрімко зростає. Відчутно збільшується навантаженість на медичні установи. Італія першою в Європі запровадить обов'язкову вакцинацію для всіх професій. Від 15 жовтня працівники по всій країні не зможуть потрапити на свої робочі місця без зелених перепусток. Спочатку порушникам доведеться оплатити штраф від 400 до 1000 євро, а в разі виявлення підробки документа – ще більше. Ну, а якщо через відсутність зеленої перепустки працівник не з'явиться на роботі протягом 5 днів, роботодавець матиме повне право розірвати
порвати контракт без виплат та компенсацій. Всесвітня організація охорони здоров'я тимчасово припинила процес схвалення російської вакцини від коронавірусу «Спутнік В». Про це заявив помічник директора панамериканської організації охорони здоров'я при ВООЗ Жарбас Барбоса. За його словами, представники ВООЗ під час інспекції виявили, що одна з фабрик, де виготовляють препарат, не відповідає новій практиці виробництва. Зрушень не буде, поки росіяни не усунуть усі невідповідності та не відбудеться нової перевірки. Заявку на схвалення супутника РФ передала до ВООЗ ще у січні. Для реєстрації в ЄС Європейська агенція з лікарських засобів вимагає від Росії додаткових даних про їхній препарат. У німецькому Брауншвайгу починається суд над колишніми керівниками та інженерами Volkswagen. Йдеться про фальсифікацію показників викидів дизельних машин 2005 року. Двигуни Volkswagen були оснащені пристроями, які визначали, коли їх тестують, і тимчасово занижували викиди. Як наслідок, лише у США під маркою авто з мінімальним шкідливим викидом компанія продала майже півмільйона дизельних моделей – джет, бітлів, гольфів, пасатів та Audi A3. Ну а нині частина таких машин, імовірно, прямує в Україну через схеми дешеві авто зі США і проходить українську сертифікацію. Уже попередньо очікують, що цей судовий розгляд буде затяжним. Гучні звільнення та перестановки у британському уряді. Першим із посади вимушено пішов міністр закордонних справ Домінік Рааб. Услід за ним прем'єр звільнив міністрів освіти та культури. Чому полетіли голови та хто замінить екс-чиновників, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Його голова полетіла першою. Нещодавно міністр закордонних справ Британії опинився у центрі гучного скандалу, бо не перервав відпустки в Греції, коли таліби захоплювали Кабул. Більше часу на відпочинок тепер, правда ж, пане Рааб? На посаді головного дипломата Домінік Рааб пробув 2 роки. І хоча його й понизили, в уряді політик залишається. Тепер обійматиме посаду міністра юстиції та віце-прем'єра. А кабінет Рааба дістався колезі – міністерці міжнародної торгівлі. Лі Страс стала другою жінкою в історії країни – очільницею МЗС. Я вельми рада призначенню. Використаю цю можливість, щоб просувати позитивне бачення глобальної Великої Британії, націлене на зовнішній світ. У відставку відправили і міністра освіти. Гевіну Вільямсону так і не пробачили серйозні прорахунки під час пандемії. Його система оцінювання, що заміняла екзамени, виявилася несправедливою. А в школах царював хаос через постійні карантини та спалахи захворювань. В останньому опитуванні Вільямсон мав найменший рейтинг схвалення в партії – -60%. Не хвилюйтеся, я політик. А ось найяскравіше доповнення уряду. Надін Доріс, авторка бестселерів та депутатка. Найбільше вона відома участю в реаліті-шоу «На виживання». Коли мене запитали, чи поїду я в джунглі зі зміями та пацюками, подумала, легко, це ж як у парламент зайти. Тож мені це не видалося проблемою. Надін Доріс стала новою міністеркою культури. Це її перша топ-посада в британському уряді. Дозвольте висловити радість з нагоди прибуття високоповажної пані до уряду. Вона доводить, що не обов'язково бути нудним конформістом, щоб досягати успіху в цьому світі. На Даунінг-стріт пояснили, що завдання перестановок – сформувати сильну та згуртовану команду, щоб відновити країну після пандемії. Наразі половину найвищих посад в уряді займають жінки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Сальвадорі масові протести проти біткоїну. Минулого тижня уряд запровадив цю криптовалюту на офіційному рівні. На думку президента Наїба Букеле, це допоможе сальвадорцям, які працюють за кордоном, відправляти гроші додому і відтак зміцнить економіку. Протестувальники вважають, що віртуальна валюта принесе в країну нестабільність та інфляцію. Мітингарі взялися трощити та палити новенькі банкомати для біткоїнів. Дехто залишав на них написи «Букеле – диктатор». SpaceX доправила перших туристів у космос. На борту 4 цивільних і жодного професійного астронавта. Серед них медик, ветеран військово-повітряних сил США, підприємець та бізнесмен, який оплатив місію.
Інших членів екіпажу відбирали на конкурсі. Корабель «Dragon» стартував із космічного центру у Флориді. Судно досягне висоти 575 кілометрів. Місія має на меті зібрати 200 мільйонів доларів для дитячої дослідницької лікарні. У космос астронавти взяли інгредієнти, аби зварити пиво, а також кілька жетонів. Усе це продадуть на аукціоні. Ну, а додому космічні туристи повернуться за 3 дні. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде в ефірі рівно о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.